Град та ураган над Житомирщиною. У Новоград-Волинському та Ємільчинському районах 8 житлових будинків повністю лишилися без дахів, і ще понад 60 частково. Без світла більше 70 населених пунктів. У школі села Березинка з покрівлі зірвало 20 листів шиферу. На щастя, ніхто не постраждав. Потужний вітер також викорчував дерева й обірвав електродроти. Злива затопила вулиці та селянські подвір'я. Град розміром із куряче яйце побив городину та сади. А у селі Пилиповичі навіть зафільмували торнадо. Загалом негода охопила майже увесь північний захід України – Рівненщину, Житомирщину та Волинь. Там імовірні короткочасні зливи, грози та град.